Майже одразу після призначення на посаду міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського його заступником став Євген Єнін, При чому він зайняв місце відповідального за реформи. Втім, багато журналістів та активістів, побачивши серед призначень монастирського прізвища Єніна, спіймали себе на думці про те, що може не все ще втрачено. Цілком можливо, що саме цілеспрямований досвідчений співробітник спецслужб, дипломат, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, нагорода, яка вручається за внесок у державний розвиток, Соціально-економічний, науково-технічний та культурно-освітній розвиток країни до того ж, Єнін юрист практик, тому, можливо, саме він і здатний розпочати таку важливу для України реформу. Євген Єнін народився у Дніпропетровську, там і вчився. Одружений батько двох дітей. Євгена Єніна можна по праву назвати системоутворюючим співробітником практично будь-якого відомства. Він чітко розуміє, куди потрібно рухатися і навіщо. 19 років тому він закінчив академію СБУ, після чого три роки служив у цьому відомстві. Та у службі зовнішньої розвідки у рамках роботи у службі зовнішньої розвідки Єніна перекинули до МЗС, де він набирався досвіду у кріслі третього та другого секретаря посольства України в Молдові. Вже в ті роки Єнін займався вирішенням критичних питань, пов'язаних з наявністю на кордонах нашої країни російського гнійника Придністров'я. Після відрядження до Молдови тривала робота радником і посланцем в Італії. Там він і вивчив італійську мову. А потім нинішній заступник міністра включився в роботу генеральної прокуратури. На той момент вже досвідчений дипломат. Він займався питаннями міжнародної діяльності і співпраці з правоохоронцями іноземцями. Цей вектор роботи у зв'язку із захопленням Криму та війною на Донбасі, збитим Boeing MH17, а також необхідністю арештів, рахунків та ведення справ проти уряду втікача Януковича, був критично важливий для України. Саме завдяки його зусиллям країна змогла повернути та поповнити державну скарбницю на півтора мільярда доларів, які належали банді Януковича. Хоча традиційно вирішення багатьох питань може займати роки, саме завдяки єніну та позиції керівництва країни Україна змогла повернути частину грошей, виведених експрезидентом, заарештувати рахунки його соратників, а також домогтися регулярного продовження санкцій проти них. Фактично, як заступник генпрокурора з міжнародного напрямку, єнін зумів повністю реформувати свій напрямок на посаді заступника генерального прокурора, єнін звичайно ж не міг не вступити в інформаційне болото. Наприклад, його звинувачували в тому, що він організував зустріч із екс-міністром Януковича Едуардом Ставицьким, яку подавали як неоднозначно. Мовляв, проходила в готелі і не були до кінця зрозумілі її мотиви. Але обвинувачі упускають той факт, що на зустрічі Ставицькому було запропоновано укласти співпрацю зі слідством і здати команду Януковича. А Ставицький вирішив ретируватися і дати заді. Звичайно ж, команда генпрокуратури не пішла на жодні домовленості з екс-міністром. До призначення в МВС єнін був заступником міністра Дмитра Кулеби та став справжнім адвокатом України у справах проти Росії у міжнародних судах. У МЗС Єнін займався найбільшими спецопераціями за кордоном: поверненням українців, їхніх сімей та дітей з таборів біженців Сирії до України, а також евакуацією наших співгромадян із захопленого талібами Афганістану, яку, до речі, закордонні експерти визначили як одну з найкращих операцій із евакуації у світі. З приходом нової команди до МВС глобальні чистки у структурі вже почалися. Насамперед у немилість потрапили одіозні поліцейські, які раніше були замішані в неоднозначних історіях. Сам же Єнін на ефірах запевняє, що пріоритети у відомствах найрізноманітніші. Це мінімізація смертності на українських дорогах, це об'єднання баз даних у міграційній службі для того, щоб людям було комфортно отримувати послуги, і в ДСНС. Це оновлення технічного парку. Що ж, чи вдасться втілити ці амбіції, покаже час, але те, що сам Єнін говорить про побудову не карального органу, а органу, який має насамперед стати сервісним, уже говорить багато про що, і поки вони свідчать про те, що початок реформи вже покладено.